Вулиця Космонавтів, на узбіччях припарковані вантажівки. Водії автівок розповідають, стоять порожні. Зараз вивантажуються зранку. Відстійника поблизу немає. З вівторка тільки що виліз із машини. З вівторка як заліз, тільки виліз. Ночував на обочині. Все, тільки не в Ніколаєві, а в Одесі. Парковок немає. Ну які парковки в нас по місту? Десь там на Новозаводській, де ями такі по пояс, то всі парковки. Штрафи були? Не було. Штрафи були там, за таке, якщо ми, допустимо, Новозаводську, да, яка була не проїзна взагалі. Тобто ми їздили по космонавту, тому що в нас іншого виходу не було. Да. І доганяли, штрафували, штрафи за це були. Да. Про тонкощі професії розповідає водій з Кіровоградщини Іван Михайлов. Там дуже довго треба стояти. Буває по двоє, по троє суток стоїмо. Условій ніяких нема, туалетів нема. Спасибо людям місцевим, які возять їсти, що це ж підкармлюють нас. А так взагалі условій ніяких немає. Фермер відправив і все, хто йому все одно, йому головне, щоб зерно приїхало і здалося. Фермеру йому, як він нічого не робить, той фермер. Його загрузить і все. Що треба зробити, аби покращити ситуацію, зокрема, щоб не простоювати в чергах, водії говорять наступне. Взагалі, по-розумному, повинні бути якісь відстойники, щоб там були якісь умови, якесь кафе, душ, туалет, щоб можна було приїхати, а не стояти отак на трасі над дорогою, що ніяк машини їдуть в город, не можуть заїхати, бо стоїть така колона зерновозів. Блін. А ночі їдеш, так тут взагалі в Ніколаєві одні зерновози їздять. Нам просто треба зробити дороги, відстойнички, щоб були хоча б біотуалети і якась чай, кофе можна було попити на дорозі, як ті вони з тепловими режимами хочуть працювати. І все, більше нічого хорошого не треба. Щоб визивали по дзвоночку, позвонили, що їдь, вигружайся в порт і все, а не стояли це як за городом, як не знаю хто. Думки миколаївців з приводу вантажівок на узбіччях розділились. Кожен день ця дорога їжує. Я щодня їжджу цією дорогою. Це насправді дуже важко через ці фури, вантажівки. З ними точно треба щось робити. Я їжджу легковою автівкою, з родиною, з людьми похилого віку. Яма не ямі, і це неможливо. Треба терміново вживати якісь заходи. Чи то якісь обмеження. Я розумію бізнес, але треба розуміти і людей. Як проїжджають, ну куди діватися? Так, проїжджають, тут об'їзна, а куди їм подітись? Їм же ж треба розвантажуватись, на елеватор їхати. Це робота у людей така. Щодо питання вантажівок на виконкомі, в міськраді начальник управління патрульної поліції Миколаївській області Віталій Даніла каже, патрульні штрафують водіїв, однак це не дієво. Сума штрафу за неправильну парковку – 255 гривень. Рішення, каже Віталій Данила, в наступному. Зібрати під головуванням міського голови і зобов'язати їх виконати рішення, яке було прийнято виконкомом, щодо того, що щодо диспетчеризації, і в кожен морський порт, там неважливо, там термінал грузовий, поставив своїх представників біля міста Миколаєва і запускав координаційно стільки порт, скільки вони можуть прийняти відразу. Також запропонував встановити додаткові знаки, які заборонятимуть парковку на вулиці Кузнецькій. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.